Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Молитви, кадило та свята вода. Священники благословляють відремонтований корпус для довічно засуджених у Роменській виправній колонії. Першим за традицією поріг переступає кіт. І лише потім у новій формі з новими сумками в нову оселю заходять ув'язнені. Трьох кримінальників батюшки вже не кроплять. Переконані, їм це не допоможе. Їх, мабуть, більше виправить ставлення наше до них, більше увага наша. Двоповерховий корпус для довічників збудували ще у 80-х роках минулого століття. І лише нещодавно його привели до ладу. Відмили, прибрали та навіть пофарбували. Тепер довічники заживуть. Тепер же у довічників є своя власна кухня. Щоправда, тут готувати не можна, а лише розігрівати їжу. Тут є мікрохвильова піч, чайник, плита. Як не дивно, але рожеві тарілки і свіжі яблука. Нова кімната з трьома вмивальниками, туалетами та справжньою перлиною – душовою кабіною. Встановили сучасну душову кабіну для потреб засуджених, для їх помиття. У корпусі 6 кімнат, вони розраховані на 32 постояльців. Щоправда, на покращення умов заслужили лише троє із 128 довічників. Олександр одразу займає ліжко з хижою ковдрою. Тут краще, зрозуміло, ніж там. Звісно, так, сподобалося. Що найбільше сподобалося? Ні, ну, більше місця. Світло, вікна великі, да. Там же ж менше. Тут більше свободи. 43-річний Олександр за ґратами вже більше половини життя. 23 роки. За що його ізолювали навіки, говорити соромиться. Розбійне нападіння. Двох мужчин. У мене сроки десь з 15 сентября 96-го року. Мене осудили, дали вищу міру наказання – розстріл. Я просидів під розстрілом більше року. Потім змінився закон. Тепер змінились і умови проживання. Втім, Олександр виявився балованим. Вид з вікна навіть через чарівний квітковий тюль не подобається. Другий етаж, бачите? Ось це корпус оттуда. Надзвичайні новини вже колись побували в тому самому корпусі. У камерах по 4 чоловіки. Вузькі двоповерхові ліжка, металеві столи та відкрита вбиральна. Можливо, як то кажуть, рідні стіни допомогли. Але тоді постояльці видалися більш балакучими. І навіть не соромилися показувати свої сідниці. Слава Богу, що міняється. Дійсно, з 2014 року все змінилось. І телефони розрішили дзвонити, і DVD воно розрішили, і то, і все. І роботи є. Переважно засуджені шиють взуття, яке їм замовляє місцева фабрика. За кожну пару ув'язнені отримують 10 гривень. Щоправда, 7,50 одразу віддають у фонд колонії. Решта – 2 гривні 50 копійок йдуть на особистий рахунок засудженого. Зароблення в'язень може перерахувати родичам або ж витратити на себе у місцевому магазині. Тут прилавки просто гнуться від товарів. Печиво, цукерки, консерви, чай, цигарки та навіть зошити і свіжі овочі. У нас продається овочі, морква, капуста, цибуля. Взагалі, хто це купує? Засуджені до вічного позбавлення волі. Більшість вони такі засуджені не тут. Таким не нуждаються. А їм можна готувати з цього всього? Дозволено? Салат на криші тість. Корпус з люксовими умовами для довічників відкрили в Україні вперше. Про такі хороми мріють близько 1500 засуджених. Саме стільки пожиттєво ув'язаних в Україні. Хоча право на новосілля отримали лише 96 арештантів. Рішення по кожному приймає спеціальна комісія. Відбираємо тих, які позитивно характеризуються. Відбір проходить, враховується поведінка засудженого в місцях позбавлення волі, ставлення його до суспільно-корисної праці. Якщо він не допускає порушень режиму тримання. Даних засуджених переводили, тому що вони стають на шлях виправлення. Щоправда, скільки витратили на свято для довічників у Роменській колонії, не зізнаються. Не рахували ми. Утім, переконують, що гроші є. Наприклад, цьогоріч райдержадміністрація на утримання колонії 4 сотнями засуджених виділила аж 300 000 гривень.